Ця споруда нагадує середньовічні будиночки Північної Європи. Розташована в центрі Чорткова Тернопільської області ратуша – пам'ятка архітектури місцевого значення. Вона має незвичний вигляд завдяки фехверковій вежі. Фехверк – це каркас дерев'яних брусів. І така побудова у нашій країні – справжня рідкість. Це так звана стара ратуша, споруджена у 19 столітті. Біля неї збереглися торгові ряди. Але будівля цікава не лише своїм виглядом, а й тим, що на вежі і досі вистукує час старий годинник з чотирма циферблатами. Часомір придбали на замовлення тодішнього бургомістра Чорткова Людвіга Носа у 1920-х роках у швейцарському Берні. Лише минулоріч замінили дві деталі, розповідає місцевий житель Роман Побуринний. Професію годинникаря Чортківської вежі він успадкував від батька. І вже 25 років він щодня приходить сюди. Годинник є, це дві чверті. Кожен день треба заводити і мастити. Тут приблизно колись коло 80 точок є змазки. Тут там дзвонок, передачі. І я цим займаюся. Годинник на ратуші не лише щодня безпомилково показує час. Флюгер у вигляді півня на шпилі вказує напрям вітру. А ще це місце люблять кінематографісти. Тут знімали фільми «Вершники», «Діти підземелля», «Квартет Гварнері», «Вишневі ночі».